Сергій Череватий приєднується до нашого ефіру. Це речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, доброго вам дня. Вітаємо. Добрий день. Поки Путін святкував парад до 9 травня на Червоній площі, ми так розуміємо, що натиск його військових на цих участках фронту, про які ми говоримо, особливо Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, він не зменшується. Чи можемо ми відзначити якісь зміни оперативні тут? Ну, ворог і надалі, якщо в нашій операційній зоні говорити, продовжує головним таким своєю метою ставити захоплення міста Бахмут. За цю добу 375 разів він обстріляв цю ділянку фронту різними видами і калібрами артилерії ствольної, також реактивними системами залпового вогню. Відбулося 8 боєзіткнень, в яких 166 окупантів було знищено і 206 зазнали поранень. Підбито ворожий танк Т-72, бойову машину піхоту, легкий броньований тягач, безпілотний апарат Орлан-10 та 6 польових складів з боєприпасом. Яким чином зараз продовжимо, пане Сергію? Я хочу обновити інформацію стосовно тривог на території України. Херсонська область також зараз є вже червоною. Друзі, будь ласка, якщо ви чуєте сигнали повітряної тривоги, будь ласка, рухайтесь в укриття. Це важливо. Сьогодні для росіян особливо сакральний день. Ми не можемо не зважати на це, тому давайте будемо пильними і не ігнорувати. От, до речі, про це, пане Сергію, продовжимо. Ви як думаєте, сьогодні це важливо для росіян? Ще більше натиснути зброєю, ще більше обстріляти, ще більше вразити мирне населення, як вони це люблять. Прив'яжуться до цієї дати? Чи там вже особливо гірше не буде, бо і так стріляють всім, чим є? Ну, вони як хочуть та не можуть вже особливо. Вони нічим нас не здивувати в військовому плані, ні наш народ мужній і єдиний, ні наше військо, вони вже не можуть. Все, що можна, протягом більше ніж року, вони використали всі свої аналоги в НЕТ і все таке інше. Тому ми до всього готові. Ви бачили цей по прекрасній роботі нашої протиповітряної оборони. Люди організовані, взаємодопомогою займаються. На фронті у них теж нічого не виходить. Бахмут стоїть, там наші підрозділи, там чергова істерика, ви чули вже, Пригожина. Тому крок за кроком в дуже важких боях, в складнощах, але ми йдемо до єдиної цілі, до перемоги. Тут ця ситуація, от ви згадали Пригожина, вона розганяється зараз в основному по російських телеграм-каналах. З приводу того, от він каже, що 72-га бригада Збройних сил Російської Федерації залишила свої позиції, оголивши фронт довжиною 2 кілометри. Чи можете ви підтвердити цю інформацію? Чи це якась чергова ІПСО у виконанні Пригожина? Там за заявами Пригожина, там треба, щоб ціла бригада слідкувала, там розвідників, психіатрів, я не знаю, цілий спектр спеціалістів інформаційної боротьби. Тому я думаю, це все ще потребує верифікації, ми побачимо найближчі декілька діб. Єдине, що все це, всі ці череда його заяв, вона йде в канві одного, скажімо так, головного події, те, що він взяв на себе величезні, видно, зобов'язання військові, він з ними не справляється в силу того, що Збройні Сили України і інші сили оборони просто вбивають масово їх, і вони не мають джерела поповнення особового складу в силу ряду причин, в тому числі, що і Міністерство оборони окупанта вже до себе цих ув'язаних забирає. Відтак він шукає будь-який привід, щоб уникнути розплати за ці невиконані зобов'язання і робить цілий цей білий шум уже протягом місяця навколо того, що йому снаряди надають, хоча там снарядів більше, ніж достатньо, і інших боєприпасів. Тому це треба, ці заяви треба слухати, але дуже з розумом підходити до них і розуміти, що насправді за ними стоїть. Ділити на 10. Пане Сергію, ще одне уточнення. Чи спростувати, чи підтвердити, чи правда, що ворог в Бахмуті застосовує фосфорні бомби? Так, ворог протягом цієї війни порушив всі мислимі і немислимі правила ведення війни, в тому числі застосування зброї, від мін протипіхотних до фосфорних боєприпасів. Він це використовував, це, звичайно ж, дуже дошкульно і ускладнювало оборону,
Але це ще раз підкреслило неймовірну мужність, героїзм і стійкість українського воїна, який, не дивлячись на те, на підлість ворога, на його, знаєте, таку нешляхетність у веденні бойових дій, наш воїн вистояв, і це не змінило стратегічного положення ні наших сил, ні ворогам. Наші позиції залишаються, ми стоїмо. Чи може свідчити застосування цих фосфорних бомб те, що каже Пригожин, що снарядний голод повний і немає чим стріляти тим, хто знаходиться на передовій? Це є підтвердження цьому? Чи це фосфорні бомби – це ще додаток до того, що і так використовує ворог? Ні, там немає ніякого снарядного голоду. Я ще раз підкреслюю, у них за цю добу ворог використав в нашій операційній зоні, тобто в районі на Бахмутському і на Лиманокуп'янському напрямку більше 34 тисяч снарядів. Про який снарядний голод говорити можна? Ні, це просто говорить про злочинність всієї російської воєнщини і, ну, і всіх тих задіяних сил, від звичайних злочинців в погонах Збройних силах до злочинців в так званій ЧВК Вагнера. Пане Сергію, ще от щось можемо сказати з приводу Вугледара, яка там оперативна обстановка? Ну, Володар, це не наша працівна зона, це мій колега Летицький. Лиманський напрямок. Так, Лиманський напрямок також наступний за активністю ворога. 444 рази тут ворог наносив удари різними типами артилерії по наших бойових позиціях. 7 боєзіткнень відбулося, 55 окупантів було знищено, 111 зазнали поранень, двоє потрапили в полон. Також підбито танк ворожий, БТР-80 і мінометний розрахунок і 3 безпілотних апарати. Пане Сергію, а хто ті військові, хто зараз є на стороні Російської Федерації, кого бачать наші, кого зустрічають і кого доводиться відбивати? От ці люди змінюються? Це вагнерівці, це хто? От зараз, вже після такої кількості місяців війни? Ви правильно кажете, що цей склад змінився. Після більше ніж року війни Сили оборони України змінили склад угруповань ворога. Тому що ще під час Київської операції, звільнення півночі України, Харківської операції, Херсонської, було вибито основний кістяк багатьох бойових бригад і повітряно-десантних військ окупанта, механізованих. Відтак, значною мірою вони складаються з новомобілізованих. Тому і, наприклад, на тому ж Лиманокуп'янському напрямку ворог менш активний і більш обережний в своїх діях. Якщо говорити про Бахмутський напрямок, це в основному колишні ув'язнені, і джерелом поповнення було саме ув'язнені, і атакуючим головним елементом були вони, але в силу великих втрат були доповнені вони повітряно-десантними підрозділами, механізованими підрозділами армії окупанта. Також можна сказати, що залучає окупант всі можливі резерви, це і територіальні війська, і так званий БАРС, бойовий армійський резерв, і намагається вербувати в загони так звані штурм-зет, людей, які мають питання з правоохоронною системою через воєнкомати. Тому головна їхня проблема у ворога зараз не снаряди, головна їхня проблема – особовий склад, який недостатньо навчений, недостатньо екіпірований, і саме головне, в якого абсолютно відсутня мотивація. Дякуємо, пане Сергію. Спасибі за коментарі. Дякуємо, що знайшли час доєднатися. Сергій Черватий був з нами на зв'язку. Це речник Східного угруповання військ Збройних сил України.